вітання у студії Аліна Солодка-Доля. Давайте дізнаємося, чого очікувати від погоди найближчої доби 5 липня просто зараз. Отже, на заході на більшості території впевнено триматиметься ясна погода. Тільки у Рівному небо буде сховане за хмарами. Минеться без опадів. Вночі температура повітря сягне позначки від плюс 9 до плюс 15 градусів. Вдень плюс 22, плюс 25. У північній частині переважатиме мінливо-хмарна метеокартина. Без опадів. Протягом ночі термічні характеристики становитимуть плюс 10 градусів. Вдень температура коливатиметься від 20 градусів до 23 вище нуля. На сході сонце буде тішити своєю присутністю протягом усього світлового дня. Опадів не передбачається. На термометрах у нічні години плюс 14, плюс 15. У світлі від 23 до 26 градусів вище нульової позначки. У південній частині, за прогнозами синоптиків, очікується достатньо теплий та сонячний день. Минеться без опадів. На термометрах цієї доби очікується плюс 16 в темну пору і від 27 до 29 вище нуля у світлі години. Від 17 до 23 градусів вище нуля покажуть термометри протягом ночі у Криму. Вдень плюс 28, плюс 30. Крим цей день також потопатиме в сонячних променях. Опадів на півострові не передбачається. В центрі на більшості території небо буде у полоні хмар тільки в обідню пору. Ранок та вечір будуть безхмарними. Опадів не прогнозується. Температура повітря вночі триматиметься в межах від плюс 11 до плюс 13 градусів, а вдень від 22 до 25 градусів – усе вище нуля. 5 липня відбудеться щорічна спеціальна подія «Ніч у Пінчук Арт-Центр». Цього року вона проходить під час роботи виставки «Заборонене зображення», що присвячено Борису Михайлову та Харківській школі фотографії. Це унікальна можливість відвідати арт-центр вночі, встановити власний зв'язок з мистецтвом та відкрити для себе роботи нових відомих художників. Заходи відбуватимуться на всіх поверхах арт-центру з 19.00 до 24.00. На відвідувачів чекає музичний, театральний та літературний перформанси. Вхід вільний. Далі про погоду. Тож, у Києві та області найближчу добу вранці та ввечері небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами. Минеться без опадів. Температурні показники протягом ночі становитимуть 11-12 градусів вище нуля. Вдень термометри сягнуть позначки 23 градуси зі знаком плюс. Вітер західний – 3-6 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.